Мікрорайон Галаго в Ужгороді саме тут в період світіння сакур, туристів чи не найбільше. Рожеві бутони японської вишні масово приваблюють для фотосесій. Однак днями на деревах у мікрорайоні з'явилися дивні позначки, що вкрай збентежили жителів міста. Ой, не хочу быть зрадофилом, но эти кресты на сакурах в районе улицы Бращайки мне не очень нравятся. Есть информация, что готовится большая санитарная вырубка. И большинство старых сакур в районе Галагов помечены такими крестами. Да, старые и аварийные деревья срезать нужно. Никто не спорит. Но если вырубить там все старые сакуры сразу, то будет беда. Таке повідомлення у себе на сторінці розмістив Ужгородець Сергій Денисенко. Чи справді сакури планують зрізати це питання? Журналісти М. студіо поставили до міської влади. Деякі дерева сакури дійсно помічені. Помічені вони після обстеження комісійно, оскільки вони знаходяться у аварійному стані. Аварійних дерев є багато. Створена відповідна комісія за участі і працівників біологічного факультету, які як спеціалісти роблять обстеження і приймають. Ми мусимо їм довіряти. Заступник голови зазначає, дерева в місті обстежували на спеціальній комісії науковці, біологи, громадськість. Деякі дерева у мікрорайоні були висаджені ще у 20-х роках, і сьогодні вони в аварійному стані, тому їх потрібно зрізати. Однак чи з'являться замість старих сакур молоді саджанці? Бачення таке, що спочатку будемо підсаджувати нові дерева, щоб містяни побачили, що ми не тільки хочемо зрізати фактично гордість нашого міста, але спочатку ми нові будемо підсаджувати, а потім аварійні зрізати. Варто додати різатимуть старі дерева не тільки у районі Галагов, також низка дерев позначені і на проспекті Свободи та в інших районах. Варто додати, посадка перших 250 дерев вже стартувала.